Львівський хокейний клуб «Леви» здобув третю перемогу у чемпіонаті України. Черговими їхніми жертвами стали броварчани із команди «Білий Барс». Львів'яни відзначились першим, а згодом зуміли перевагу подвоїти. У третьому періоді за рахунку 2-0 броварчани відквитали шайбу. Та на більше гості не спромоглись. Вдруге за гру відзначився Розтругуєв, встановивши остаточний рахунок 3-1. Після цієї перемоги та здобутих очків у протистоянні із компаньйоном та гайдамаками львів'яни займають третю позицію у турнірній таблиці. Першим іде «Сокіл» із 12 очками.